На столах фарби, яйця, свічки та писачки. Діти приступають до роботи. Тонкощам писанкарства малечу в Ужгороді навчали викладачі фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі. Нам розповіли історію, як утворилися писанки. Малювали діти дуже гарно. Мені дуже сподобалось, я обов'язково прийду ще один раз. Спочатку малеча нанесла контури олівцем, згодом їх обвели з допомогою писачків воском, згодом з допомогою барвників яйцям надали бажаний колір. Під час роботи викладачі коледжу розказали дітям і про історію писанкарства. Традиція писанкарства десь зберігає в собі ті елементи людяності, коли люди заради іншого могли малювати писанку, думаючи про нього, щоб йому подарувати. Це було дуже часто пов'язано між молодими людьми. Коли молода дівчина була закохана в хлопця, то вона й обов'язково малювала для нього писанку, і хлопці завжди чекали, що від когось отримують такий подарунок. І треба казати, що ця традиція дуже цікава, тим більше, що вона зберегла дуже цікаві способи малювання. Ми маємо різну систему орнаментики. Захід організували спільно із духовнослужителями. Дякуємо за таку можливість, що наші діти змогли доторкнутися своїми руками до цього прекрасного мистецтва, так, розмальовки. І якраз в цей час перед пасхальний ми дійсно хочемо цю символіку, яка є прекрасна у християнстві, яка розкриває для нас суть Христового Воскресіння через певні знаки, які є важливі в нашому житті. Тому хочемо подякувати. Наші діти є дуже задоволені. Працювали більше години. На своїх писанках діти створили різноманітні малюнки. І тепер із нетерпінням чекають свята Воскресіння Господнього.